Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот традиційного німецького одягу. У лоті жіночі та чоловічі моделі, всього 5 одиниць. Чоловічий одяг представлений у двох моделях бриджів. Бриджі зі шкіри та замші. Це у нас розмір 50-й. В них імітація під затертість чи бруд. Дуже якісна шкіра, вони з нагрудничком, з регульованими бретелями. Вони знімаються з традиційною вишивкою. Та друга модель бриджів, вони із якісної замші. Теж 50-го розміру, з поясом, з пряжечкою. Ось така вишивка на гудзичках. Позаду є шнурівка, спереду кишені, шнурівка по боках. Далі жіночий одяг. Це сукня з фартухом та блузою блакитно-синього кольору. Розмір 38. Ось що входить в набір. Далі блуза. Ось вона так виглядає. Тут розмір указаний XL, але вона, мені здається, більше схожа на L. В принципі, може піти і на M. Ось так гарно прикрашена, мережево, шнурівочка та ось такі жіночі шорти з ніжної замші. Шорти розмір 40-й. Також традиційна вишивка. Це все гудзики, позаду є шнурівочка та кишенька. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!